Конфлікт під час застілля. На Снятинщині чоловік побив жінку, з якою розпивав алкогольні напої. 68-річну мешканку села Потічок госпіталізували. Жінка мала численні тілесні ушкодження, врятувати потерпілої лікарям не вдалося. Як з'ясували правоохоронці, до побиття жінки причетний 44-річний мешканець Снятинської територіальної громади. В оселі потерпілої вони розпивали спиртні напої. Під час застілля між чоловіком та господиною виник власний конфлікт, під час якого фігурант побив жінку. Опісля зловмисник покинув місце злочину. Травмовану жінку виявила донька. Вона ж і викликала медиків. Зловмисника оперативно розшукали та затримали поліцейські. Дії фігурантів слідчі кваліфікують за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне спричинення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Йому вже повідомлено про підозру, а судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За такий злочин чоловіку загрожує позбавлення волі до 10 років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».